відзняв для вас інтерв'ю з Ярославом Железняком, народним депутатом. Він є опозиційним депутатом, тому часто критикує владу, але тим не менше він є заступником голови податкового комітету, тому в курсі внутрішньої кухні і того, як приймаються рішення, і про це він досить щиро та відверто розповідав у інтерв'ю. Ярослав поділився з нами тим, кому ще все ж таки дадуть безкоштовно розмитнити транспортні засоби, розповідав про те, як приймалося рішення про податкові пільги і чи не шкода депутатам про те, що вони такі пільги прийняли. Поговорили трішки про РРО, податкову амністію і багато речей, які загалом стосуються податкової політики держави. Тому обов'язково додивляйтесь ролик до кінця, бо ближче до кінця відео ми вже з Ярославом дуже добре розговорилися, і він прям ділився дуже відвертою та цікавою інформацією. Додивляйтесь до кінця, буде цікаво, пролетить як на одній ноті. Обговоримо, скажімо так, всякі нюанси навколо маленького середнього бізнесу і дрібнопобутового інвестора, оскільки ти якраз у податковому комітеті, то, скоріш за все, маєш для нас якісь класні інсайти, інформацію і новини. Хочемо дізнатися, як це загалом зсередини вся ця ваша кухня виглядає. Тому давай почнемо, напевно, з найбільш гарячішого. Все ж таки розмитнення повернули, так? Тобто буквально вчора проголосували, і причому проголосували 74-18, тобто не якісь альтернативи 1, 2, 3, 4, а проголосували без ніяких пільг. Тобто, получається, дешеві автомобілі чи автомобілі до Збройних сил, получається, всі треба буде з 1 липня розмитнювати і платити повне мито, правильно? Дивись, не до кінця. Якщо ми говоримо про 74-18, так, його проголосували. Угу. До речі, жоден депутат не виступив проти того, щоб його голосували, тому що якщо вам там хтось буде розповідати, що він був проти, ця людина не договорює, відверто говорячи, тому і голосували за основу та в цілому. Ніхто. Угу. Те ж саме стосується альтернативних законів і таке інше. Тепер, що змінили, по факту повернули, як було до 9 квітня, тобто всі авто, які возяться, вони вводяться як тобто... По суті, ті правила, які були раніше, стали тепер. Да, збройні сили. Автівки я особисто теж завозив для збройних сил. Ні, ти береш лист від бригади, і ти на тих самих же номерах завозиш, віддаєш на бригаду. Там ніякі податки не сплачуються, вони достатньо швидко їх пропускають. Тобто, грубо кажучи, по гуманітарному коридорі. Да. Ми всі бачимо, я там в Києві багато таких автівок, які йдуть на фронт у Львівській області, теж бачив прям такими великими колонами. Вони їдуть, вони на тих же самих номерах залишаються, синіх або взагалі заклеєних. Це зазвичай пікапи, да? Пікапи або буси ще деколи були. Або броньовані буси, так найбільш популярна. І можна завозити там без проблем. Я тобі чесно скажу, якщо на початку війни я багато отримував дзвінків, там були якісь проблеми, допомагали волонтерам, вже велику кількість часу цим немає зовсім проблем. Люди завозять. Не чув, що там було. Тобто, виходить, 74-18, він в нас виключено про те, щоб там звичайний, скажімо так, громадянин, той, хто хотів завести, вже встиг собі завіз. Той, хто хоче в майбутньому завести, вже буде йти, виходить, по повній ціні. Навіть нема там якісь дешеві автомобілі до 8 тисяч доларів, там до 1,5 літри мотор. Получається, тільки електро в нас будуть без плат. 1 липня всі автівки завозяться, як було, правда. А електро там прибирається навіть бензин. Дивись, по електро у нас зараз в Україні, напевно, найкращі умови у світі по завезенню. Ти нічого не платиш. Навіть з ПДВ добре воно виходить. Тобто у нас зараз єдина проблема, що в Європі достатньо високий попит на електро. І відверто говорячи, дивився за цей період, там завезло менше, ніж 800 штук машин електричних в Україну. Для розуміння, там всього завезли 170 тисяч. Що стосується, чи будуть якісь пільги, дивись, тут об'єктивно є дискусія перша. Ті, хто втратили авто, ті, хто реально втратили, ти знаєш, я з міста Маріуполь, так. Там величезна проблема. У нас сестра ледь-ледь змогла виїхати. Було пробите праве колесо. Вони замінили. Там такі дірки від пулю в машині. Немало там заднього скла. Вони виїжджали. Це було там середина березня, достатньо холодно з маленькою дитиною в машині. І величезна кількість машин звичайно згоріла. Ось логічно, напевно, продумати крок, коли ти показуєш, що у тебе згоріла автівка, умовно скасовуєш свій техпаспорт, і тоді можна собі завести. Друга частина, яка теж... Але ще цього нема. Тож ти розказуєш, це просто думки? Зараз ми з тобою дійдемо до там, де воно може з'явитися. Друга частина – це наші хлопці, дівчата, які воюють, справді воюють. У них достатньо резонне запитання. Ми не можемо зараз завести, тому що ми бараном захищаємо нашу країну, а хтось
ну, пробачте, але заробляє, возить десятки машин і потім їх хоче перепродавати. Зараз внесли цей закон про Дія, про розмитнення через Дія 4466, і от там є, ну, скажімо, така усна домовленість, що от ці питання, вони будуть якось враховані в цих законах. Тому що зрозуміло, що для наших захисників зараз, от прямо зараз робити немає сенсу, вони не вийдуть. 18 чоловіків 1860, і, ну, у них зовсім інші зараз пріоритети. А от якось придумати, щоб на майбутнє така пільга існувала, ну, там make sense це зробити в рамках цього закону. Тут просто, знаєш, яке завжди ключове питання в таких ситуаціях стає. Типу, якщо зараз приймали по тому питанні закон, то чому зразу пакетом, типу, це не прийняти? Ну, але це вже таке. Одан, я тобі чесно скажу, коли приймали цей закон взагалі цю пільгу, у багатьох політиків був відключений мозок. Ну, ми ще з тобою пізніше поговоримо про те, як... Ну, це була дурниця, яку... У мене немає пояснення, окрім того, що деякі політики, причому не тільки коаліційні, а опозиційні, хотіли поторгувати обличчям на камеру, тому зібрали Верховну Раду і тому прийняли кучу популізму, який от, ну, ми зараз тільки розгрібаємо. Ну, а от бачиш, все ж таки, от ваш комітет, він підраховує, на яку суму було надано пільг по сплаті податку, в тому числі для ввезених автомобілів. І я все-таки вважаю, що не зовсім коректний обрахунок, тому що, виходить, ви говорите, що там пільгу надали на стільки-то сотень мільйонів гривень, але тоді не везли стільки автівок, розумієш? Тоді би, напевно, ввезення автівок було набагато нижче, тому теж не зовсім правильно рахувати, що така велика пільга була надана. Ну, давай там пояснимо. Не наш комітет, а я в своєму телеграм-каналі рахую, і зазначення там дуже якраз коректне. Сума наданої пільги. Ну, сума наданої пільги, вона така. Чи було б у нас така кількість автівок, якщо б не було б... знижки. Звичайно, не було. Ну, тут не треба бути генієм або, як Коля Тищенко, титаном думки, да, щоб догадатися. Але, ну, їх завезли, і держава надала на таку саме суму пільгу. А чи втратив бюджет, чесно тобі говорячи, не знаю. От, з одного боку, я розумію, що люди, які завезли, вони все одно хоч заплатили пенсійний збір. З іншого боку, можливо, хтось там все одно би завозив собі автівку. Це буде потім перепродаж, теж будуть податки. Тому, ну, немає сенсу рахувати. А я ще раз говорю, що я вважаю, що рішення, коли його приймали про податкові знижки, отак агульно голосувати, це було дурне рішення. Я після війни назву конкретні прізвища, хто стояв за цим рішенням. Ні, там не було якогось злого умислу, але ці люди, ну, точно не порахували, скільки валюти буде вивезено, які черги будуть, чи справедливо це, знову ж таки, для тих, хто воює. Ну, тобто, от коли аксакали парламенту говорять, що парламент – це місце для дискусії, кожне питання треба обговорювати, вони праві. Тому що іноді, ну, коли якийсь геній з Кабміну приходить і говорить, а давайте щось відмінимо, потім отримуємо проблеми, і люди зараз не задоволені. Ну, я от справді, я багато спілкуюся з людьми в чаті, які говорять, а так ми автівки до війни заказали в Сполучених Штатах або Кореї, вони застрягли зараз в Грузії, ви своїм законом підняли нам в 3 рази доставку з Грузії, і зараз відміняєте. Ну, а чим ви думали? І у мене немає для таких людей відповіді, як сказати, що... Ну, тобто ти вважаєш, що не треба було взагалі відміняти, чи треба було просто зменшити на якийсь процент, або відмінити для певних категорій людей? Я вважаю, що коли впроваджували, треба було, якщо хотіли, дати людям, які втратили авто, ввести це авто. Це основний мотив. Да, ну, це був не начебто основний мотив. Так треба було, по-перше, порахувати, скільки таких авто втрачено. Тому що коли Кабмін виходить і говорить 200 тисяч, це неправда, у них немає розрахунків, я перевіряв. Коли деякі експерти виходять і говорять 500 тисяч, чесно говорячи, тут не треба, знову ж таки, бути математиком, щоб зрозуміти, що, ну, це неможливо. От, ну, зараз... це пальцем в небо цифра по великому це рахунку. Це не пальцем в небо, це маніпуляція. Єдині, хто рахували, це Київська школа економіки, Damage.ua, In.ua, вони разом з Світовим банком, там 100 тисяч виходило. Так зробіть так, щоб людина, яка втратила, вона приносить техпаспорт, віддає його, ну все, він не скасований, да, ти нічого з цією автівкою не можеш робити, яку ти задекларував, як втрачено. І їдеш, купуєш на 3 роки без права перепродажу до якогось ліміту. Ну, тоді б, і тільки ти або члени твоєї сім'ї. Ну, тоді б воно, правда, звучало би логічно. І ні у кого не було би ніяких зауважень. А спочатку агульно вели, потім звільнили. Зараз виявили проблеми з цими авто, які не доїхали. Ну, це, ще раз, це про те, як не треба робити, особливо в питаннях пільг і державних фінансів. Ну, ясно. Тут зрозуміло, одним словом повернули. Але ще, знаєш, всі говорять про автомобілі, але пропускають оцю штуку про товари. Все ж таки спрощенці могли завозити товар те,
теж фактично без сплати ПДВ, митних платежів, і це позитивно, напевно, що впливало на, ну, і на відсутність контрабанди, і дешевший товар на полці магазину, так? А зараз, виходить, і повернули і на товар розмитнення. Чи не зовсім? Ні, я от тут категорично за проти був цієї пільги і вважаю, що правильно зробили, що повернули. От нічого щодо авто, ну, відверто говорячи, в мене немає там категоричної позиції, що до товарів точно вона є. В чому проблема? У тебе, ну, давай, по-перше, зробили пільгу на всі товари. Що завозили? На повністю всі. Так. Але для спрощенців? Ні, для загальної системи на мито. Просто для спрощенців все ПДВ плюс мито, а там просто мито. Яка була аргументація? В країні війна, буде дефіцит. Перевіряємо зараз результати, що ж возили найчастіше. Мобільні телефони, взуття, текстиль, біжутерію, шини. Друзі, а у нас правда от цим був дефіцит? Ну, тобто, по факту було, скажімо так, використано пільгу, як да, звичайно. А у нас правда, от величезна партія Louis Vuitton і Gucci, це були товари, які необхідні були для забезпечення обороноздатності країни. Тепер далі дивимось. От, ну, я простий депутат. Я ходжу самостійно в магазини, скупаюся в одній з мереж, ну, там, твоєму каналі можна, напевно, назвати, в Новусі. Я заходжу, я бачу на полку величезну кількість іноземних товарів. Ну, так. Потім приходжу до себе в кабінет в Раду. От мені приносять от такий стус листів від бізнес-асоціації, які, якщо перекладати на людську мову, говорять про те, шановні народні депутати, а от ви зробили іноземні товари на 20% дешевші через ПДВ, ніж наші, українські вироби. Тобто дуситься виробника національного. А чим ви думаєте? Ви справді хочете підтримати іноземців от під час кризи? І у мене немає цієї відповіді. Ну, але слова... секундочку можу дати. А якщо запропонувати виробнику скористатися теж третьою групою 2%? Ні, так, ну, ти дивись, в нього входячий ПДВ, бо скільки у нас перейшло на 2%? Не так багато, насправді. Виробників, ну, це для них невигідно. Тому, дивись, в мережах або взагалі в магазинах ціни не опустилися. Люди заклали це в маржу. Більш того, багато сировини, яку він виробляє, виробник український, вона тепер почала завозити без ПДВ, він потім продає з ПДВ. Ну, це ну, просто безглуздя, яке впливало на те, що у нас виходила велика кількість валютної виручки. При тому, що вона обмежена була, да? У нас ж є і критичний імпорт. Нацбанк не може скасувати критичний імпорт, тому що він говорить, так ви ж самі діру депутати створили. Третє, що ми вбивали національного виробника. Тому ще раз, от ти знаєш, я такий маленький просив про інсайди. Коли голосували оцей закон про скасування мит, я потім набрав декількох керівників нашої країни і, ну, відверто, недостатньо цензурною мовою сказав, що якщо ви хочете під час війни заради того, щоб поторгувати обличчям на камеру, приймати такий популізм, то наступного разу, незважаючи на те, що війна, я просто вам заблокую всі рішення в парламенті. От для мене, у мене для цього є там процедурні, ну, моменти, правки, постанови, таке інше. Говорю, ви зараз отримали негатив від міжнародних партнерів, у яких ви просите гроші для нашого війська, від українських виробників. Ви потім будете це відміняти, і цим треба буде пояснювати людям. А головніше, що ви ще і бюджет теж недоотримуєте грошей. І слава Богу, там не тільки я про це говорив, деякі наші високопосадовці теж це зрозуміли. І, ну, начебто ми більше таких дурниць не робимо. Але це було виключно популістичне рішення, виключно для того, щоб показати тимчасову популярність, назбирати лайків там собі у Фейсбуці. А от як воно буде працювати, на жаль, ніхто не подумав. Ну, тут, знаєш, трішки ще мушу додати тобі, так скажем, зі своєї точки зору, яку інформацію, все-таки, якщо ми от візьмемо, знаєш, якогось невеличкого магазинчика, який там, ну, в мене просто, наприклад, є клієнти, та, там імпортує будівельні матеріали, зараз, якщо піти спробувати зробити ремонт, то ціни космічні на ремонт і виросли на будівельні матеріали, але будівельні матеріали, принаймні серед моїх клієнтів, активно імпортувалися з-за кордону, тому що багато виробників локальних, які були зі сходу, зрозуміло, що зупинили роботу, не всі змогли релокуватися, люди роз'їхалися, імпортували завдяки зниженій ціні матеріали і могли конкурувати на ринку, вирощувати свій бізнес за рахунок того, що в них є матеріали завезені з Європи, там немає додаткового ПДВ, митних платежів, і воно, в принципі, працювало. І просто це от як одна з таких, можливо, історій, показників, да, де оця от пільга, вона дійсно працювала, так як вона би має працювати, конкретно ремонти робились дешевше, так як воно мало би бути. Так? Якщо дивитися з точки зору великої мережі,
як ти от назвав, наприклад, Новус, чи там взяти там Ашан, Сільпо, напевно, що так. Їм, скоріш за все, це гірше, але якщо орієнтуватися на там середній і дрібний бізнес, то напевно, що все ж таки, я думаю, що їм ця пільга була краща, ніж гірша. Дивись, знову ж таки, тут питання, звичайно, імпортерам це було краще. Кого є сумніви, що імпортувати без ПДВ і мита краще, ніж з ПДВ і мита? Да? Це логічно. Але ж ну, ми маємо ну, все ж таки думати в масштабах країни. Ще раз, я, як ти розумієш, як людина з Маріуполя, я чудово знаю, що відбувається на Сході. Звичайно, величезна кількість. Та скло, на скло не виробляють зараз країни, тому що майже все розбалом. Але ще раз, ну, у нас логіка зробити так, що все ж таки внутрішній виробник отримав більше грошей, ніж іноземний. Ну, да, логіка, ми хочемо тут зберегти людей. Тому вже вийшло, як вийшло. Люди отримали цю пільгу і користувалися її достатньо довго. Зараз ще є час завести. Я не знаю, коли у нас вийде з тобою блог, але, напевно, ще не підпише президент, не встигне підписати. Але, ну, вже час якось приводити до ладу цю історію. Окей, тобто підсумуємо розмитнення, скоріш за все, з 1 липня по автомобілях, а товари там найближчі 10 днів ще, можливо, навіть до 1 липня не встигнуть підписати. Ну, дивись, ти точно, я думаю, що до 1 липня встигнуть, і товари максимум до 1 липня працює пільга. Угу. Для авто, окрім електрокарів, з 1 липня пільга зупиняється. Окей, тоді задам ще питання, планував його пізніше задати, але тим не менше вже в цьому контексті, коли ми говоримо про пільги, то все ж таки, виходить, оця спрощена система, третя група, 2%, от теж помилка, теж неправильно це зробили? Я не скажу, що це помилка, але сказати, що це мало якийсь макроекономічний ефект, ні. Ну дивись, держава втрачає 280 мільйонів на місяць через це. Чи це, знову ж таки, аудійовані збитки чи ні, не можу тобі сказати. Ну, ми не знаємо просто, як було б інакше. Да? Мало інформації, відповідно, ну, це неможливо порахувати. Я не бачу величезну кількість бізнесу, які переходять на ці 2%. Ну, відверто говорячи. Не чую від бізнесу, що дякую, от, ну, молодці, зробили краще. Тому сказати, що це там дуже сильно допомогло, ні. Знову ж таки, податково, ну, не мені тобі пояснювати, що дуже часто загальна система набагато вигідніша, особливо, коли є збитки, ніж 2% від обсягу. Ну, це так, теж правда. З точки зору товарки. Виграв, да, виграв деякі бізнеси, у якого немає цього довгого ланцюжка, і умовно, якому було принципіальне чисто спрощення адміністрування. Тому для них, ну, напевно, це зробили краще. Зараз вже, я думаю, що вже коли більш-менш ну, стабілізувалася ситуація щодо того, ну, де ведеться бойові дії, де не ведуться. Зрозуміло, що у нас досі триває війна і прилітає в різні куточки України. Але взагалом, ну, зараз, я думаю, що для бізнесу це стало менш актуально. Ті, хто хотів зробити релокацію, вони її роблять. Ті, хто вирішив інакше, ні. Тому це не була помилка, але ну це не вкрай важливе рішення, яке щось макроекономічно змінило. Ну а планується його скасувати, чи все ж таки буде триматися до кінця воєнного стану? До кінця військового стану і надзвичайного стану. Дуже важлива там частина. Я ще в контексті хотів запитатися. Дивися, ну я просто от слідкую за останніми законопроектами, і виглядає мені так, що скоріш за все, я так розумію, що військовий стан хочуть залишити тільки в певних областях. Так, тобто, скоріш за все, якось не буде. Дивись, військовий стан буде тривати, поки у нас триває війна. А я не чув, щоб хотіли щось змінити. Відверто говорячи, всі розуміють, що коли війна завершиться, звичайно, нашою перемогою, буде якийсь, знаєш, такий період, коли треба буде швидко відновлювати і будуть залишатися певні ризики. Ризики для цього будуть впроваджувати надзвичайний стан. Це окреме голосування Верховної Ради. Його нещодавно впроваджували 23 лютого, якраз за день до війни. Ти пам'ятаєш. Але військовий стан – це в тому числі стан, в якому все повноваження, більшість повноважень належить виконавчої гілки влади, особливо президенту, і коли є повний контроль за медійним простором, зокрема за телеканалом. Тому великої спокуси скасовувати військовий стан у влади, поки у них є така можливість, немає. Я думаю, що довгий час не буде. Тобто все ж таки ти докладаєш до військового стану певну велику кількість політично? Так, 100%. Не просто таку фізичну потребу, так, бо це треба, а й політична потреба. Ми, знаєш, там, ну, люди зазвичай вони
вчаться на своїх помилках. На жаль, парламент не завжди це робить. У нас величезна кількість норм вже прив'язується до військового стану, незалежно від, да, від часу. Ну, умовно, да, пільга на авто. Її впроваджували. Писали до кінця. Деякі, да, люди вірили, що це до кінця військового стану, який закінчиться, ну, скільки може тривати війна. Місяць, два, три. Ніхто не думав, що це може бути набагато більше. До кінця року. На що вони думали? Тому що останні війни, які тривали, ну такі сучасні, там скажімо, ну скільки це було там? Два тижні, місяць, а тут вже... Це люди погано вчать історію. У нас давно не було справді таких війн, але якщо ти порахуєш в середньому останні війни, яка вела країна орків, вона ж Російська Федерація, то середній період цих війн 6 років, 2 місяці. Тобто ти прогнозуєш прям приблизно... Я думаю, що це, знаєш, статистика заради статистики. Угу. Я думаю, що жодної кореляції між війною, яка умовно веде СРСР з Фінляндією, і війною, якою веде Росія з України, окрім певних історичних аналогій, немає. Це війна, це не, дивись, правильно сказали азовці, що якщо б війна була прорахована, це була б наука. А це ми, ну, її називаємо мистецтвом. Дуже багато не передбачено. Тобто я спілкувався з багатьма людьми, експертами, які от, ну, прям, ну, молодці і дуже розумні. Жоден прогноз ніколи в них не збувався. Я думаю, що немає людини, яка знає, коли закінчиться війна, і може спрогнозувати. Це, знаєш, це або пальцем в небо, або, як говорять, зламаний годинник теж двічі на день показує вірний час. Все ж таки, повернення з липня місяця в певній мірі перевірок і в певній мірі обов'язковості сплати податків. Тобто, по суті, ми маємо, що з липня місяця там за неподачу звітності, за невчасну сплату податків будуть передбачені штрафи, пені і так далі. Ну, крім спеціальних територій, де ведуться бойові дії. Так, тобто там теж не буде і далі ні штрафу, ні пені. Тобто, виходить, цілий карантин з 2020 року вдалося тримати цю пільгу, так, тому що не було, по суті, був мораторій на перевірки в тому контексті. А зараз же настільки все критично, що це потрібно було повертати, оскільки, ну, об'єктивно, бізнес там, той, хто міг платити, і так платив, а той, хто не може платити, він або і так не заплатить, або просто буде себе якось некомфортно почувати в контексті того, блін, ну зараз прийдуть, ще будуть зразу штрафувати мене, розумієш? Тобто, виходить, повернули, але є статистика, де під 90% податків платиться і так добровільно, без примусового стягнення. Давай, напевно, з кінця просто підумо. Про 90%, що платяться податки добровільно, ні, це не, ну, не так. Я розбирав цю ситуацію. Давай говорити відверто. Там у нас 50%, якщо відверто бізнесу заплатили, 50%. Там просто були певні переплати, да, і не повернення ПДВ, тому і вийшло 90%. І ті експерти, які говорили про 90%, ну, вони відверто трішки маніпулювали. Що не робить в ніякому разі поганим бізнес, тому що, ну, в них була можливість наплатити, вони не платили. Є деякі, ну, скажімо, негарні кейси. Наприклад, одна велика монопольна компанія на оптовому ринку тютюнових виробів не платила податки за 2021 рік, хоча вони чудово заробляли і під час війни, і до війни. Ну, просто, знаєш, користувалися цією. Зловживали. Ну, м'яко кажучи. І там не було інструменту їх продавати. Не було інструментів, але, говорять, там потім ліцензію скасували. Ну, тобто, ну, дивись, ну, це от окремий такий випадок, об'єктивно дуже некрасивий, і нехай це буде на совісті їх, цього власника. Але в більшості випадків люди платили, дякуємо за це. Навіть з Маріуполя, знаю, деякі заплатили податки. Що для мене взагалі... Так, дуже... до речі, багато людей з окупованих територій, у нас просто були клієнти, ну, є досі клієнти з окупованих територій, вони питаються, а я там з Херсону, умовно, чи платити мені податок? І людина каже, що я маю можливість заплатити цей податок, тому що працюю там все одно дистанційно. Я, в принципі, кажу, нехай платять, бо сплата ж йде на українські рахунки, правильно? Тобто воно доходить. Так, ну, тут дивись, ми зараз поговоримо з тобою про бюджет, просто куди йдуть ці гроші. Це теж, напевно, дуже важливо. Але... Ну, в будь-якому разі, ще раз, люди платили, і я просто, чесно, дуже-дуже вдячний всім, хто нас дивиться, хто хоч копійку заплатив податки, дякую вам просто за це, я розумію, наскільки це важко. Тепер щодо перевірок. Дивіться, я автор цієї правки в час карантину, що зупиняється
процесі перевірки. Я тобі скажу чесно, я ще до цього ж працював радником Вайвера Собраманчиса в Кабміні. Я був якраз автором і просував цей закон про мораторійну перевірку. Тому це моє, я це підтримую. І я вважаю неправильно, що ми навіть існує норма про відновлення перевірок. А у мене є законопроект, він вже зареєстрований в парламенті, 7374, якщо буде можливість, там почитайте. І він пропонує все ж таки повернути мораторій на перевірки, залишити перевірки по факту на три речі, які окей, я думаю, що тут бізнес буде згоден, що треба залишити. Перше, це ПДВ, зрозуміло, що це однозначно. А друге, це підакцизні товари. І третє, це не надання можливості клієнтам розрахуватися карткою. Тому що, знову ж таки, відверто, чому останнє? Друзі, у нас величезна кількість автівок інкасаторських пішли на фронт. Ми, як держава, майже все вигребли. У банків у них немає можливості зараз обслуговувати готівку. І це неправильно, воно створює ці черги, банкомати, таке інше. Тому тут просто... Знаєш, насправді тут трошки ринок ще відіграє свою роль. Тому що от у мене є клієнти, які діляться своїми відгуками, скажімо так, працював без терміналу і поставив термінал. То коли ти ставиш термінал, в тебе там на 10-15-20% росте виручка, тому що є деколи люди приходять, не можна картою до побачення. Тобто в торгових мережах така ситуація стається часто. І тому ті, хто не ставлять термінал, скоріш за все, вони просто, навіть там з маркетингової точки зору продають, вони просто втрачають свій оборот через те, що не приймають. Я тобі скажу чесно, я майже не користуюся готівкою. Я так само. У мене сьогодні тільки сходив каву якраз перед твоїм ефіром брали з помічником, а у мене якраз була готівка, і я її вирішив розміняти, тому що треба буде за паркування потім віддавати. І десь, тебе питають 5 гривень, воно незручно. Помічник говорить, слухай, давай я розрахуюся карткою. Це зручніше просто. І з точки зору антикорупційного законодавства це дуже важливо. Справді, ця історія з готівкою, і треба прийти. Все. Оце те, що я вважаю потрібно. Все інше, зараз, відверто говорячи, податково, ми відслідковуємо. Вона не виходить там значно на перевірки. Була там якась спроба, нам присилали з Дніпра, якщо не помиляюсь. Спроба вийти на перевірку щодо РРО, але там вже людина навіть звільнена за це. Але в принципі, в ручному режимі їх тримаємо. Я вважаю, що мораторій має продовжуватися. Це моя принципова позиція, і ще раз, закон відповідний є, він підтримується бізнес-асоціацією, буду намагатися якось переконати і колег, що це потрібно зробити. Окей, зрозумів. В принципі, так, я дійсно погоджуся, що по факту перевірки трапляються, деколи вони неприємні, але це малий відсоток зараз. Хоча, знову ж таки, от липень місяць, і всі насторожились, підкоригувати якісь помилки, щось підтягнути, якісь паски, бо з липня місяця визначили чомусь липень місяць, що з липня місяця після цього буде, як то кажуть, навал. Дивись, що ще хочу тебе запитатися. В нас досі залишається пільга для єдинників з єдиного податку і з ЄСВ. Саме головне питання єдинників в контексті єдиного податку і ЄСВ. Ми зараз там не платимо, а чи не треба буде нам заплатити потім після війни, умовно кажучи. Тобто, коли ми переможемо, чи треба буде заплатити за весь цей час. І з чого це питання виникає? З того, що коли скористатися електронним кабінетом платника податків, чи навіть сервісом Дія, там нарахування все одно йде, незалежності від того, що закон прийнятий. Тобто, виходить, якась така психологічна ситуація, що вроді закон діє і можна не платити, а з іншого боку, воно все одно нараховується. Правильно, вони роблять правильно, що вони нараховують, да? Тому що вони мають це нараховувати. Але платити не треба і не треба буде потім платити. Коротка відповідь, точно таке було рішення парламенту. Я думаю, що якщо знову ж таки будуть якісь зловживання на місцях, то будемо на це реагувати. Думаю, що навіть не треба буде там коригувати закон, треба комітетом це роз'яснення зробити, але ще раз, концепція, яка є, так воно нараховується, вони мають це нараховувати, але платити не треба зараз і не треба буде потім. Але якщо можете, маєте можливість, краще, звичайно, що заплатіть, тому що непогано буде тримати. Ще раз, давайте філософія вся податків зараз дуже проща. Я опозиційний депутат, я можу до війни, можу вам прям показувати пальцем, де крадуть бюджет, на яких проєктах, все ж зрозуміло. Слідство, інфо або схеми розслідування відкриті там в Ютубі і отримують величезне задоволення від того, як вони йде. Але зараз інша ситуація. Дивись, у нас зараз з бюджетом, м'яко говорячи, дуже-дуже-дуже погана ситуація. Ми витрачаємо 250 мільярдів за травень, а заробили ми 80 мільярдів митниця податкова.
Це з тим, що були переплати наперед. І 27 мільярдів ми тільки отримали з від зовнішніх партнерів. Нам не вистачає 150 мільярдів. Ми офіційно тільки напряму на війну. Я вже не говорю про соціальні видатки. Ну, все там, що з цим пов'язано. Ми витрачаємо 120 мільярдів в місяць. Це ми стільки витрачали на все, ну, в мирний час. Так чи інакше, 3/4 бюджету зараз іде на війну. І там, ну, те, що я от бачу, і ще раз, ну, можливо, там окремі випадки якісь є, але взагалі, ну, там, ну, справді достатньо нульова толерантність до корупції, ну, щонайменше, ще раз, там, немає таких вічних випадків, там, слідкують всі-всі-всі. Інше – це пенсії, це соціалка, це медики, це вчителя, це допомога переселенцям. Тому, коли ми платимо в бюджет, ну, відверто говорячи, зараз це не йде якомусь корупціонеру на карман, в тому числі, да? А зараз це йде на те, щоб країна втрималася під час війни. Тому я ще раз говорю, зараз от коли, знаєш, мені говорять, що ось, а там потім ці гроші крадуть. Ну, друзі, не крадуть. Я як опозиційний депутат, я майже не бачу зараз, щоб там вкрали, але бачу, ну, що у нас там просто не вистачає грошей, і це буде проблема. Це буде проблема, тому що їх друкують, піднімається курс. Ну, ми бачимо, да, що зараз відбувається. Але чекай, друкують. А є офіційна якась заява Нацбанку, що ні одна гривня не була надрукована під час війни, наскільки я пригадую. Так, 190 мільярдів надруковано. Ну, тобто, виходить, вони самі собі суперечать. Ну, дивись, ну воно ж не друкується, як да, ми собі уявляємо, що відкривається станок, да, принтер. Бажали надрукувати 190 мільярдів сторінок гривень. Ні, ну це ідея купівля ОВГЗ, окремо Національним банком. Частина цих грошей вони справді нейтралізують, але ще раз, ну, у тебе відкриваєш Мінфін, у них є там статистика фінансування бюджету, там МВФ чуть-чуть, трішки Світовий банк, трішки країни, і отака найбільша строка у нас зверху. Називається Національний банк України. 190 мільярдів не друкували, скоро ще надрукують. Грошей немає. Тобто, виходить, по факту... Тому, коли нам не вистачає грошей, це значить, піднімається курс, це значить, інфляція, це значить, що ми з вами стаємо бідніші. Я дуже просто пояснюю. Тому і кожен з нас потім це заплатить в вкладі палива, електроенергії, ну, коротше, будь-який імпорт, та й не імпорт, воно ж так чи інакше залежить від валюти. Ну, тут ще можна якраз, до речі, додати збільшення облікової ставки Національного банку України. Ти обіцяв в себе в Телеграмі трішки ширше розповісти про це, так і не розповів. Можливо, трошки нам висвітлити. Лиш. Воно пов'язане якось між собою, правильно? Так, воно пов'язане. Так, ну, ще раз, як ви думаєте, ну, от, там, знаєш, нас постійно там звинувачують, ось там, хтось погане рішення прийняв. Ну, от, просто там, от, уявимо, що ви голова Національного банку. Як ви думаєте, рішення підняти ставку до 25%, це надзвичайно величезна ставка. Так. Воно є популярно, от хоче будь-який керівник його прийняти. Точно? Ну, він отримав на гороху від починаючи від Мінфіну і закінчуючи, я впевнений, президент його спорить. Але чи вимушений цей крок? Так. Немає більше у них варіантів. Вони побачили інфляцію в травні 18%. 18% в травні інфляція. У цьому світі йде інфляція, воно теж нас доганяє. Це, ну, такий процес, він достатньо небезпечний взагалі для світової економіки. А курс гривні наближався до 40. І він був би 40, якщо б вони не прийняли декілька важливих рішень. Далі у вас немає жодного іншого варіанту, як не піднімати облікову ставку для того, щоб люди не... Ну, тобто, інакше логічно тобі знімати гроші з депозиту, навіть по 35, конвертувати його в долар і тримати в доларі, тому що ти отримає, ну, у тебе просто падіння валюти буде менше. Тому це достатньо логічний крок і, ну, на жаль, він, знаєш, поганий, і вони обирали між поганим і дуже поганим. Тобто, виходить, одна з там таких мотивацій для простої людини – це то, що збільшиться депозитна ставка, і таким чином людина буде замотивована занести гроші в банк, щоб вони там з'явилися. Одна з цих, так, плюс це стримує інфляцію, ну, там, умовно, навіщо підвищують облікову ставку, щоб стримати інфляцію, це в майбутньому, напевно, якось відобразиться на дохідності ОВГЗ і таке інше. Uh-huh. Але так, ну, це значно тобі зменшує прискорення інфляції. Але паралельно до цього все одно 5-7-9 тримається і, виходить, дотується і так далі. Дивись, я спілкувався з ребятами, які ведуть в Кабміні 5-7-9. Так, але там невеликі об'єми, і для них це теж буде проблема. Ну, ще раз, це впливає на кредитування, це впливає на іпотеку, це впливає
впливає на вкладення в ОБГЗ. Ну, ще раз, рішення непопулярне. Воно точно не є там таким, якому там, коли вони зменшували до 6%, там всі аплодували. Ну, класно, це як ті податки скасовуєш. Ну, всім подобається збирати лайки в Фейсбуці. Але це рішення, ну, з точки зору Нацбанку, у них не було іншого, іншого, скажімо, вибору. Якщо ми, ну, тобто, якщо ти там питаєш людину, тобі треба її питати не чи за ти про чи проти ти цього підвищення облікової ставки, а що краще, долар по 40, 40 плюс навіть, чи збільшення облікової ставки. От таке питання буде справедливе. І нехай людина обирає. Я впевнений, що більшість буде обирати, що краще нехай буде більше відсоткова ставка. Окей, зрозуміло. Маю для тебе ще, скажімо так, законопроектну ідею. Не знаю, наскільки вона тобі сподобається, не сподобається, але тим не менше, ФОП-загальники. Зазвичай ФОП-загальник – це от магазинчик з алкоголем або тютюном. В них є оборот до 1 000 000 гривень, поки вони не можуть реєструватися платником ПДВ, працювати без ПДВ. І багато хто дійсно так працює, навіть там дроблять декілька ФОПів, щоб до 1 000 000 тримати. Ну, ця вся життєва історія. Але тим не менше, єдинникам обороти прив'язали до мінімалки і збільшують. Загальникам оцей 1 000 000 обороту вже тримають, не знаю, напевно, 5 років точно і ніяк не рухають. Можливо, є сенс все ж таки оцей 1 000 000 переконвертувати або в там більшу суму, тверду грошову, або прив'язати до мінімалки, так як в єдинників, для того, щоб оцей малий бізнес міг, скажімо так, працювати без додаткового навантаження по ПДВ, тому що досить часто в них не виходить його взаємокомпенсовувати собі. Дивись, я ж був автором якраз правки, яка збільшила ліміти. Це був мій закон. Для єдинників. Для єдинщиків, да. А потім, коли було питання СРРО, це ж якраз, знову ж таки, мій закон, я на перший автор, 318 депутатів за основу та в цілому його схвалили. Ми відклали РРО на рік. І була конвертація лімітів з, ну, конкретних сум, там 5 мільйонів, 7 мільйонів. З точки зору так, РРО ти зараз говориш? Так. Ну, ні, це якраз лімітів на ФОПані. Ага. А на прив'язку до мінімалки. І дивись, моя філософія наступна. Я за те, щоб будь-які показники, які ми закладаємо, прив'язувати до цих, ну, до мінімалки. До мінімальної, да, або мінімальної заробітної плати, або прожиткового мінімуму, ну, залежно там, про що ми говоримо. Тому що коли парламент постійно оце змінює, там плюс додав щось, мінус додав, ну це нелогічно. У тебе є воно просто затягується. Чому ліцензія варта 200 000? Вона вартувала 10 років тому 200 000 і зараз 200 000. Ну, розумієш, да, різницю суми, яка була. Ну, тобто ми там умовно визначили, що ця ліцензія коштує в от стільки-то. І це збільшенням показника мінімальної заробітної плати. Вона сама собі збільшує. Так, да, і це логічно, це прогнозовано для бізнесу. Кожного року вони не сперечаються з депутатами в комітеті з Мінфіном, що щось вони там підняли більше-менше. Це як умовно прив'язка акцизів, да, там, до деяких показників інфляції. Все. У тебе все зрозуміло, ти можеш прогнозувати. У тебе пішла інфляція плюс 18%, у тебе збільшилась там сума. Не пішла інфляція, все стабільно, або щось інше, зменшилась сума. Тому я за те, щоб прив'язувати будь-який показник. От ще раз, навіть не говорю про цих єдинщиків ПДВ, а будь-яких показник прив'язувати до не абсолютних цифр, а до яких відносних. Це логічно. І це зменшує оцей поправочний або законотворчий спам, яким займається парламент постійно. Ну, тобто, умовно, якщо колись цю проблему замітять, то, можливо, щось і змінять. Десь так. Так, таке розуміло. Окей. Зрозуміло. Ти згадував питання РРО. Ми зараз під час війни, по суті, маємо перехідний період для РРО, так? Тобто штрафні санкції не застосовуються. Я так розумію, що, ну, умовно, після нашої перемоги, по суті, всі правила РРО будуть повернуті до тих самих, що там були станом на 23 лютого, тобто РРО для всіх, працюємо з РРО і все буде, як було, правильно? Не знаю. Це залежить відверто, коли закінчиться війна і як вона закінчиться. Ну, маю на увазі, який буде економічний стан. Я відчуваю, що незалежно від дати, да, нашої перемоги, все одно буде якийсь далі перехідний період по РРО, там, звичайний період, щось таке. Зараз, ну, як ти розумієш, перевірок немає. Ще раз, була намагання там одної перевірки вийти, людина вже звільнена, в тому числі за те, що не розуміє ситуацію. Але я впевнений, що будуть якісь далі ініціативи. Тобто буде перехідний період якийсь. Да, я, ти знаєш, я ж тебе цей, я не тільки як твій зараз інтер'єр,
або а також є твоїм підписником. І я зазвичай або слухаю тебе, коли їду на велосипеді, роблю тренування, або коли я от нещодавно бігав, якраз слухав твоє інтерв'ю з, ну, з Гетьманцевим. Він там говорив про те, що ми не будемо далі там перевіряти, таке інше. Тому дивись, навіть він, як фанат цієї історії, думаю, що морально готовий на якісь, знову ж таки, фільми для бізнесу. Ну, а ти загалом, твоя позиція, що РРО це типу окей, чи це дурниця? Ну, там, дивись, воно працює все в комплексі. Ну, от ти правильно тоді спитав, а чому ми не закриємо контрабанду на митниці? Ну, тоді ж не буде контрабанди. Так правда. Ну, це правда. І це проблема. І на митниці є контрабанди. І всі знають, що митниця розділена на декілька кланів. І там, ну, навіть на комітеті їм прямо говорять, що, друзі, ви корупціонери, ви там місця в чергах продаєте під час війни. Ну, ви, що ви робите? Ну, там це правда. І всі бачать, ну, мережі, да, техніки, от тут на Хрещатике. Та. Які далі продають. І всі чують алкогольщиків, які говорять, у нас є РРО, у нас є там акциз, у нас є перевірки, а все одно 40% тіньового ринку. Ну це ж правда. Ну так, так. Тобто... Нещодавно, ось тут у мене комітет на Ліпської, Арсенальна, продають цигарки без акцизу. Не те, що вся країна знає про це. Ну, і далі продають. Тому, дивись, воно працює все в комплексі. І говорити, що тільки РРО щось змінить, ні, це, ну, це неправда. Говорити, що тільки там умовно перевірки все змінять, теж дурниця. Ми не можемо, от дивись, у нас ця проблема в українському регулюванні і політиці в тому, що ми намагаємось побудувати якийсь хмарочос, а у нас фундамент, пробач, за, ну, у тебе YouTube канал, там можна сказати, у нас фундамент зроблений з говна і палок. Ну, воно так не працює, там не буде хмарочос. Він навіть найкращий побудований буде тонути в цьому фундаменті. І тому нам треба, ну, там, знаєш, там зробити верховенство права, правоохоронні органи, регулювання, нормальну митницю, дати їм зарплати. Але якщо, не дай Боже, вони там взяли взятку, то не переводити його з одного митниці на інше. Пам'ятаєш, он цей митник, якого виганяв Зеленський? А, пам'ятаю, так. Його ж потім встановили, ну я. В судовому порядку, адміністративний суд, незаконне, ну, звільнення. Так от, дивись, ну так, може тоді у нас проблема не в цих речах, а може у нас проблема в судовій системі. Ну, тобто, я не вірю, що якесь одне рішення здатне здолати контрабанду і неплату податків. Звичайно, треба пояснювати, звичайно, треба робити легше. Звичайно, ще раз, там, у нас багато, да, там є питань про там, додаткові методи перевірок. Ну, тобі зараз вже незручно тільки оперувати чорним кешем. Ну, просто незручно, тому що у тебе на картці його немає, а на картку ти його покласти не можеш через фінмоніторинг. Ну, тому воно поступово ми будемо до цього приходити. Ми отримуємо кандидата в ЄС, ми маємо бути до цього приходити. Але це комплекс. Тому одно РРО, воно, ну, це не про що, це фетиш, а не більше того. Окей, дивись, ще хотів поговорити за оподаткування працівників. У нас насправді наймана праця в українських реаліях досить дорога. Тобто 41,5%. 34%. Ну дивись, типу, тут можна поспорити, чи 41, чи 34. Ні, ну ми з тобою просто, ти в цілому, я порахував ефективно, але окей, вона дорога. Давай беремо просто суху цифру. Тобто суху цифру, так? Беремо суху цифру. В контексті Європи я погоджуюся, що це, типу, напевно, що в їхньому контексті це справедлива ціна, але в нас, можливо, для великого бізнесу це теж справедлива ціна, але для середнього і малого бізнесу, скоріш за все, не зовсім справедлива ціна. Тому що, дивись, давай подумаємо логічно. Є Новус, який бере собі на роботу там в 10 кас, 10 касирів, так? І є магазин в невеличкому містечку, який бере там одного касира, максимум двох, щоб була заміна, вони просто в різних днях працюють. Мені здається, що є різниця, що заплатити Новусу 41,5%, нехай навіть з ефективною ставкою 34%, і що заплатити магазину в місті невеличкому, так? Дивись,
Я з тобою і згоден, і не згоден одночасно. Але не через те, що у мене шизофренія, як у деяких колег, а через те, що просто дивись, я вважаю, що у нас високий податок на працю, і я вважаю, що незалежно від суб'єкта підприємництва, він високий. От у тебе найзагальніше питання, яке я чую від бізнес-асоціації, умовно EBA або ACC, да, представляють великі. Вони говорять, а скажіть мені, будь ласка, от, ну, держава, ми офіційно найняли працівника, ми платимо величезну кількість податків на працю. Ну, ще раз, ефективна 34, загалом 41,5, ну, whatever, да? Ми рахуємо, це багато. А поруч є точно таке ж саме підприємство, яке в кращому випадку взяло половину персоналу як ФОПів, а половину просто чорним кешем платить зарплату. Ви розумієте, що ми з ним не конкурентно здатні? Так, це факт. Ми себе відчуваємо, ну, м'яко кажучи, недостатньо розумними, тому що він за $500 хабаря може це робити, а ми не платимо хабар, і тому, ну, переплачуємо. Але найголовніше, ви ж розумієте, що він цей чорний кеш бере звідки? Ну, він же ж перепродає, це обнал, це скрути, це перепродаж документів, це, знову ж таки, суди, ну, це створює корупційну екосистему. Да. Ви, ну, і у мене немає йому якоїсь іншої відповіді, як, ну, розумієте, це ось така державна політика. Тому я є принциповим прихильником зменшення навантаження на фонд труда. Я тобі скажу відверто, якщо ти зустрічаєшся навіть там з великим бізнесом, ну, через там СУП, EBA, ACC, ОРБ або профільні асоціації, вони зараз просять три речі. Перше, зробіть щось з цим радянським трудовим кодексом, тому що це повна діч, і вони праві. Я вважаю, що нам трудовий кодекс треба дуже сильно змінювати. Дуже сильно. І, ну, нехай йдуть гуляють у ці наші радянські політики, які там щось розповідають про захист працівників, а на їх фірмах вони платять чорну кеш і звільняють за день працівників. Ну, реально, це, ну, знаєш, так, це факт. Це вже такий цинізм. Друге, вони просять щось зробити з оплатою праці. Тому що у нас ж держава рахує 34%, але це неправда. У нас справді відсоток оподаткування труду 25%. Тому що в нас є величезна кількість людей, які не платять. У тебе, щоб ти розумів, от відкриваєш державний фонд зайнятості, у тебе скільки активних працівників в країні? 15,6 мільйона. Ну, було, да? Там, ну, навіть в травні вони так рахують. А скільки сплачують ЄСВ? 11 мільйонів, навіть стільки немає. А скільки з них працівники державних органів, комунальних підприємств, державних підприємств? 4,8 мільйони. У нас 46% податків на працю сплачує держава або не держава. Так, ну, це ж теж шизофренія. Так не має бути. Тому, коли ми говоримо про оплату праці, то тобі логічно зменшити оподаткування і збільшити базу. І зараз я тобі, ну, такий маленький інсайт скажу, що зараз у нас є Національна рада відновлення, і от якраз, ну, я там присутній був при цьому обговоренні, це була моя пропозиція, носив відповідний законопроект в парламенті, він є, взагалі об'єднати ЄСВ, військовий збір. І це вже давно говорить. ПДФО, так. Да, ну, навіть от ми з Гетьманцевим розмовляли, у нього теж є аналогічний закон. Ось він підтримує ці ідеї. В будь-якому разі нам треба рухатись в цьому напрямку. Тобто, ще раз, не може бути так, що у тебе 5 мільйонів людей не сплачують жодних податків, а інше, де половина держави сплачують, навіть 34%. Ну, це дурниця. Так не має працювати. І коли ми говоримо про Європу, там всі сплачують. Там всі сплачують. Тому, ще раз, нам треба вкладати цю норму про зменшення. Я вважаю, що це прям маст. Якщо це набагато важливіше, ніж багато інших податкових ініціатив. І так розширювати базу. І сідати з МВФ, ну, в принципі, там МВФ і Мінфін в цьому є стейкхолдерами, і рахувати на моделях, як у нас буде це працювати. Я впевнений, що якщо ми покажемо, що воно те ж саме виходить, то не буде тут суперечок. Тому що, ще раз, ми не тільки вбиваємо на сплату податків, ну, саме в цій сфері, ми ще вбиваємо скрути, ну, все те, що має генерувати чорний кеш для бізнесу. Ну, по факту, насправді, навіть краще би не зробили третю групу 2%, краще би зменшили оплату праці, і це, скоріш за все, було б більш ефективна от ця от реформа, там, умовно, в березні місяці, ніж загалом третя група 2% і ті всі от митні пільги. Правильно? Ну,
дивись, краще ще раз з трудом. У нас дуже просто. Я вважаю, що треба нафіг відміняти трудовий кодекс. Ну, відміняти ти теж в кінці. Ну там дивись, приймати нормальний новий. Нормальний новий. Я не говорю про те, щоб там тільки роботодавцю дати. Ні, без питань. Хоча давай говорити відверто. IT-галузь, у них немає трудового кодексу. Вони всі там інакше працюють. І диви. Якось і $3000 мінімальна зарплата, і такі соціальні, ну, там, IT-підприємства ці, вони ж там, знаєш, фішки з залами, канапи, додатковими соціальними цими речами для працівників. Ну, тобто, дивись, от у нас в Україні є приклад, галузі, яка чудово без цього працює. Ну, там, розумієш, там трошки, все ж таки, клієнти платять багато, тому вони можуть собі на це дозволити витратити додатково. Ні, дивись, там конкуренція за працівника, і вона має бути в кожній сфері. Але те, що ми показуємо, що і там, повір, там тебе дуже-дуже будуть обходити, тому що це, ну, важлива галузь і таке інше. Тому ще раз, ми в, знаєш, от проблема українського законодавства, воно в тому, що воно складне і дуже радянське. А перевага українського законодавства в тому, що його ніхто не виконує, і йому за це нічого не буває. Так, тобто звільнити людину за трудовим кодексом можна. І тобі нормальний HR-шик знайде 20 способів, як це зробити так, що ти сам напишеш цю заяву. Або не сам напишеш, але точно вилучиш з роботи. Ну, але потім у нас буде той самий процес, який був з тим митником, що Зеленський виганяв. Адміністративний суд. Дивись, ще раз. Це питання до адміністративного суду. Ще раз, дивись. Навіть держслужбовців, коли хоче вигнати керівник, він знайде спосіб його вигнати. Проблема в тому, що якраз подонків, яких треба виганяти, їх дуже часто вони зможуть домовитись. А тих там, умовно, чесних, в тих ж самій поліції, ну, їх знайшли, як витиснути, навіть незважаючи на закон про державну службу або щось таке. Ну, знаєш, насправді, от по моїй такій адвокатській практиці, бо я теж супроводжую справи стосовно незаконного звільнення, таке відчуття, що, ну, в процентах 90, скоріш за все, ти своє звільнення оскаржиш. Тому що, ну, типу, ну, можливо, окей, я трошки перевів. Ну, 80% точно. Да. Ну, так я згоден з тобою. Ну, дивись. І це тільки є проблема в тому, що воно, ну, ще раз, на рівні державної служби це окрема історія, а на рівні підприємства воно, ну, дуже часто тільки створює проблему обом сторонам. Тому ще раз, закінчуючи тематику з податком на труд. Так, треба зменшувати. У мене ще, згідно мого закону, за 5 років це можна зробити без значних витрат для державного бюджету або недоотримання до 20%. Зробити, ну, 1/5, мені здається, це достатньо справедливо. Що у тебе є можливість, має, як у держави, має максимально скоротити і спростити трудовий кодекс, і, ну, так, дати людям можливість чесно працювати і закривати оці скрути, обнали і таке інше, щоб не було чорного кешу. Коли людям буде вигідніше і, відверто говорячи, значно легше без будь-якого криміналу працювати і платити чесно зарплату, вони це будуть робити. Окей, тобто такий керунок, як то кажуть, є в цю сторону, і сподіваємося, що його процес євроінтеграції приймуть. Так. Окей, давай ще поговоримо про податкову амністію. Ну, в принципі, там зараз майже ніхто не подається, зрозуміло, що через війну, хоча одиничні випадки, бачу, є. Будуть продовжувати? Як взагалі, що чути про податкову амністію? Дивись, я голосував за податкову амністію, коли голосував, відверто говорив, що там результатів не буде. Ми мали дати цю можливість, нічого поганого ми точно не зробили, але, ну, дивись, податкова амністія, вона працює навіть не від закону, а від одного простого показника, якого в Україні не було довгий час. Потім трішки з'явився в 2019 році, потім знову зник. Це довіра до влади. Якщо я, як підприємець, вірю владі те, що ця влада наступна, позанаступна, не прийде, не скасує закони, не прийде мене перевіряти за ці гроші, я зроблю амністію. Якщо я цьому не вірю, а відверто говорю, що у бізнесу дуже часто є, да, приводи не вірити, вже базуючись на історичних подіях в Україні, то вони не будуть нести гроші. Те, що хтось поніс ці гроші по амністії, це для мене, ну, відверто диво. Ще не було кейсів негативних, принаймні на сьогодні. Ні, принаймні на сьогодні не було. І ми дуже будемо слідкувати, щоб не було. Але ще раз, ну, це про довіру до державних інституцій. Тепер, звичайно, трапилась війна. Звичайно, я вважаю, що на час війни, от скільки там вона буде тривати до нашої перемоги, треба буде продовжити податкову амністію. Просто взяти на той строк і сказати чесно, що це значно змінить якось макроекономічну ситуацію. Ні. Але, ну, ми маємо надати людям цю можливість, це буде просто справедливо. А я не
бачу великого, ну скажімо, чому податкового місця завжди обмежено по часу. Ну для того, щоб там був це... час, коли ти можеш чесно задекларувати, тому що інакше це буде як продовження цих пиль по євробляхам. Ті, хто перші розмітнулись, ну по факту були держави трішки, ну скажімо, ну зрозуміло. Дезінформовані, так. Дуже там є інше слово, воно більш підходить до цього, але воно не культурна, а ми культурні люди. Тому це продовжити на цей час можна, не більше, не менше, але ще раз, я не думаю, що там буде макроекономічний результат. Окей, а що з контролем податків фізичних осіб? Бо знову ж таки було там ще до війни спрямування таке, що типу згортаємо свій інтерес з точки зору оподаткування бізнесу, так? А дивимося на фізичні особи, як вони живуть, що вони витрачають, чи доплачують вони ПДФО військовий збір, умовно кажучи, і мав бути там ж в законі про податкову амністію пише 9 місяців. Кабмін має представити закон, щоб ми контролювали, скажімо так, фізичних осіб, на що вони тратять. Цей закон, я так розумію, потух. Ну, в тому числі через об'єктивні причини, через війну, але нічого там не чути по ньому. Ну, зачекай. Наскільки я пам'ятаю, 9 місяців після прийняття закону про амністію пройшло. Пройшло. І що, Кабмін подав щось? Слухай, ну я пам'ятаю, що в лютому, кінці січня, от прямо активно говорили, що там щось Мінфін розробляє, що там щось робиться, тобто якийсь, ну, тобто це були просто слова, по факту. Ну, дивись, оце і те, що я говорю. Народні депутати проголосували закон, який дає пряме наручення. Мінфін зробив то? По її сфері? Ні. Тепер далі. Там, під час війни, звичайно, цього робити ніхто не буде, да? Ну, так. Після війни, так чи інакше, як тільки вона завершиться, то, ну, з високою ймовірністю, да, у нас будуть вибори. Як ви думаєте, от такі непопулярні речі будуть робити перед виборами? А потім буде зовсім інша ситуація і, напевно, зовсім інші люди, які приймуть те рішення, яке вони приймуть. Тому, ну, я думаю, що я тут відповів тобі на запитання. Що, ну, так, буде... я думаю, що кожен свої висновки. Єдине, що знову ж таки, я от навіть пам'ятаю, де пробігав це біля Дніпра, коли слухав цю частину твого інтерв'ю з Гітьфанцем. Він правильно сказав. Дивись, незалежно від цього, ми рухаємось в Європу, ми точно отримуємо кандидатство, ми точно отримуємо всі обов'язки про контроль. Вже зараз він моніторить. От дивись, я народний депутат, я теж дурна людина в плані того, що на початку лютого вирішив купити собі автомобіль. Заплатив всі податки, до речі. Знав би, що скасують, чекав би. Це про справедливість. Але купав я офіційно, мені треба було сплатити цей рахунок. Так ось, я клієнт Райфайзенбанку, величезну кількість років. Дивись, мене ну, там... ти все-таки депутат. Так, дивись, да. Дивись, у мене всі мої податки, всі рахунки, всі контракти з Світовим банком, до цього з EBRD, все було тільки через Райфайзен. Вони мою податкову історію, ну, взагалі мою історію бачать, ну, з дитинства. Так щоб ти зрозумів, я 10 днів проходив фінансовий моніторинг, і мене отак вивернули, щоб я показав, хоча там сума була невелика. Там сума була щось, ну, там, умовно для фінансового моніторингу, там, $35,000, ну, для розуміння. І маючи всі декларації, ну, ще раз, у мене все це показано, от прям, знаєш, я єдиний мій банк. Я так, там, так довго доводив, що у мене є ці гроші. Тому воно буде все одно, дивись, ми все одно дійдемо до того, що мати незадекларовані доходи буде важко. І купити щось буде важко. Так, да, зараз є можливість це обходити. Але ти їдеш в Європу, і це буде вже неможливо. Ну, тобто, умовно, якщо тобі треба гроші не тільки під подушкою, а десь інакше, ну, то... Ну, дивись, якщо тобі треба буде гроші, щоб хоча б купити хоч щось офіційно, тобі буде це важко. І ми поступово до цього прийдемо. Це, ну, це тренд, який... Дивись, є речі, знаєш, умовно, на які ми як Україна можемо впливати, а є речі, коли, як факт, яким нам говорять, дивіться, бо вимоги, так працює весь світ, і так буде працювати ви. Якщо ви не хочете, ну, ми вас зараз відключаємо від загальної системи, будете там банани, чи що ви там вирощуєте, далі між собою торгувати. І ми, як Україна, маємо приєднувати, тому що, ну, це світова практика. Тому ще раз, я б не цього закону боявся, але тренд, ну, те, що тобі сказав Гетманцев, що, ну, люди, які розуміють, що через 10 років взагалі не задекларованими доходами ти нічого не зможеш зробити, як коли читали там золоте тіля, да? Остап Бендер не мог нічого своїм золотом зробити. От те ж саме буде. Не тому, що Україна така буде, тому що світ доходить до цього. Ну, тобто, грубо кажучи, елементарне фінансове здоров'я, так само, як і фізичне, треба дотримувати.
Окей, розкажи, як успіхи з економічною спецоперацією на Росії? Ти, в принципі, активно цим займаєшся, багато компаній вивів звідти, але все ж таки якось вони рубль трошки укріпили, пробують обходити санкції, і є навіть критика, скажімо так, в певній мірі, що якось вони задовго тримаються. Класна ідея спецоперація. От на відміну від їх військових дій, ми якраз тут, мені здається, перемагаємо повністю і в повному обсязі. Коли почалася війна, да, 24-го, я там приїхав 8-го ранку в парламент, проголосували військовий стан, потім там організували процеси по колегам. І, в принципі, ну, як у кожного притомного українця, у мене було питання, чим же займатися, як допомогти. Ми поїхали там по Київській області ПТРО, я допомагав волонтерам з митницею, з різними контактами, таке інше. Але як сферу своєї роботи я обрав, що треба допомагати на економічному фронті. І тоді ця ідея прийшла не тільки мені, відверто говорячи, в голову. Цим займалися і Міша Фьодоров, і Діма Дубілєт, і багато інших, Гніздове Поле, і Макс Міфьодоров. Uh-huh. Ну, тут багато людей, от перед того говорячи, які так чи інакше були задіяні в цьому процесі. І ми взяли на себе ту частину, яка стосується не державних санкцій, а те, що називається самосанкції. Тобто, коли іноземна компанія, умовно Макдональдс, припиняє свою діяльність в Росії. Чому це важливо? Тому що це офігенно працює на економіку. Тільки в негативному контексті. Умовно, вийшов виробник підшипників, і в Росії став завод Лади, Пріори, чи що вони там виробляють. Москвич без цих, Москвич без безпеки. Це стосується всього, дивись, у них немає серверів, у них немає сировини, вони там молоко в бідонах продають. Ну, тобто, ну, от воно класно працює. А як це відбувається? Ти спілкуєшся з компанією, тиснеш на неї, що виходь з того ринку, вже потім, якщо вона не виходить, ти спілкуєшся з її конкурентами, вони відповідно давлять. Спілкуєшся з урядами, ну, умовно, з Ірландією, Швейцарією, Швецією, там, з іншими країнами, що вони виходили. Якщо і це не працює, то підключаєш спочатку Twitter-шторм для того, щоб їм накидали в коментарі і тиснули, як умовно Shell раз купили російську нафту, вони вже 100 разів пожалкували про це, тому що вони вже їх гроші та ЗСУ віддали і відкрестилися від цієї російської нафти, все одно їм навалюють досі в коментарях і правильно роблять за те, що раз купили російську нафту по знижці. Останній етап, який ми робили, так собі працює, відверто говорячи, але тим не менше, це живі акції, коли під офіс метро приносять труну з українськими кольорами, що, друзі, от ви працюєте, метро працює в Росії, от на ваші гроші бувають українці. Так чи інакше, там це по фондовій біржі ми працювали, ну, тобто воно все працює. Є перелік, величезна кількість компаній вийшла, ну, умовно, там, беремо 800 компаній, 600 компаній так чи інакше вийшли з російського ринку. Mm-hmm. Не вийшли, звичайно, китайці, чи деякі з них дуже сильно обмежили через санкції. Mm-hmm. Не вийшла Індія. Десь половина там вийшла, це Франція, Німеччина, Італія. Інші країни молодці, повиходили. Ну, ще раз, там більшість країн майже не залишилась компанії, які працюють. Що ми далі зробили, коли побачили, що ну вже от такі там методи тиску або спілкування не діють? Ми прийняли в першому читанні, розробили закон про те, що якщо ти працюєш в Росії, то оподаткування. Це шкідливо. Ну, умовно, от як шкідливо курити, пити або забруднювати екологію. Тому ти маєш платити в півтора рази більше. Ми прийняли це в першому читанні, і потім я спілкуюсь з кожним головою групи дружби в Україні, ну, відповідно, депутатом, своїми колегами, ми просимо їх прийняти відповідний такий ж самий закон. Зараз от перший результат є в Сполучених Штатах. Умовно, їх Гетьманцев, голова їх фінансового комітету, разом там дві палати ж є, палата представників і відповідно Конгрес. Вони внесли одночасно законопроект теж про те, що якщо ти залишаєшся в Росії, то там ти будеш платити більше податків. Те ж саме ми очікуємо від Чехії. Зараз ми в серпні будемо з японцями і таке пропрацьовувати. Я голова дружби, якраз групи дружби з Японією. Ну, тобто, дивись, ми намагаємося таким методом тиснути. Те ж саме по фондовому ринку, якщо
лізти ця компанія, щоб її акції вартували дешевше, і ну відверто це теж працює. Є проблеми з деякими компаніями, які повністю, як на мене, не пробивні. Це от найкращий приклад Ашан, Леруа Мерлен. Вони не лістяться на біржах, їм там володіє сім'я, яка, ну, м'яко кажучи, недостатньо патріотична по відношенню до України. Пан Макрон, відверто, те, що ми бачили в Financial Times, не дуже сильно їх і закликав вийти з цього ринку, але, ну, далі продовжуємо знищувати їх репутацію. Так чи інакше, дивись, це працює. І це працює точно на користь Україні, тому що, ну, ще раз, коли ти, от, ти росіянин, валюти ти купити не можеш, да, у тебе де дешевий рубль, да, але ти його не купиш. Ну, ти його просто не можеш фізично купити. Карткою ти не розрахуєшся, тому що твою систему мір, да, вона називається, її ніхто в світі не сприймає. Вроді там кажуть, що китайці почали сприймати, турки, щось таке було. Ти був в Китаї? Там, ні, особисто ні. Особисто. Там візою важко розрахуватися іноді. А мір, ну, напевно, якийсь ларьок в Пекіні може і сприймати їх мір. Але це ж термінал, ну, тобто це ж достатньо великий Китай, і велика частина раді цього, другий раз дозволю своє слово, гамна, як їх платіжна система, ніхто термінали змінювати китайців не буде. І Apple PM ти не розрахуйся, ну, от реально, що, як ти поїдеш за кордон? Я вже не говорю про те, що твоя половина авіакомпанії не літає навіть Китай і в Арабські Емірати, я вже не беру адекватні авіалінії, які там були європейські, або які возили перельоти в Європу. І це те впливає. Це впливає на іноземців, впливає на якість життя. І от коли мене питають, коли в Росії загнеться, ну, на жаль, це не буде завтра. Ну, от на жаль. Я б теж хотів би, щоб вони там завтра ми проснулися, включаємо відео з Москви, а вони там лаптями тільки ходять, чи хлібають все. Але ні, цього не буде. Але, дивіться, в світі ніколи не було країни з таким рівнем санкцій і саме санкцій. Те, що їм гайки, це факт. Це, умовно повертаючись до алегорії, це людина, яка вже страждає найвищою там ступенем раку, і в якого кожен місяць так чи інакше стріляють або в стегно, або в руку, або в ногу ще з, ну, там, умовно, з пістолета. Так, вона, напевно, не помре завтра. Але те, що її не лікують, те, що її поступово там ще більше і більше вбивають, це вже факт. І єдиний шлях до економіки Росії – це те, що, ну, у них буде колапс. Коли він станеться, ми не знаємо. У нас є приклади Ірану, на якого великі станції. У нас є приклади Північної Кореї. Да, і вони, ну, вони досі існують. Але якість життя там буде не така, як була раніше. І у випадку Росії, там вони всі зазамбовані, але, ну, я думаю, що, ну, ми ж бачили, скільки у них було галасу через те, що у них там, що там, цукор зник. Ну, дивіться, там підуть певні процеси. І наша головна мета зараз – витриматись зараз захист на Донбасі. Отримати достатньо зброї, ну, і на Донбасі, і на інших, да, там напрямках. Отримати достатньо зброї. Переломити ситуацію, перемолювати цих орків. І у них не буде жодної можливості якось отримати додаткові ресурси, якось відновитися. Дочекатися, поки вони остаточно завалиться, я впевнений, що знайдеться все ж таки там якась людина, так чи інакше, яка, ну, якось нечайно занесе якийсь отрут в бункер чи щось таке, і потім пошвидше ходить так. Так, да, так. Дивись, мені як людині з Маріуполя, в мене там дом згорів, у мене у родини все згоріло. Сестра, з якою я не мав можливості 2 тижні поспілкуватися, не знав, чи взагалі вони живі чи ні. Ну, інші багато, ну, поганих історій. Я б хотів би, щоб це сталося швидше. Але робимо все можливе і віримо в Збройні Сили. Да, це точно. Ну, окей. Давай тоді, все ж таки, в нас в п'ятницю, якщо я не помиляюсь, будуть голосувати стосовно членства, кандидата в членство ЄС. Сподіваємося, що все ж таки все буде окей. Як ти думаєш, які в нас, скажімо так, до повноцінної євроінтеграційної процедури, хтось каже 10 років, так? Хтось каже там до 2024-го, там, хтось каже там взагалі 20 років, так? Тобто як ти думаєш, по твоїх відчуттях, коли ми зможемо повноцінно євроінтегруватись? Ніхто не знає. Дивись, ми з тобою вели б зараз би розмову 3 місяці, ну, ладно, не 3, 4,5 місяці тому,
мене спитав, я сказав, що до цього, до отримання кандидата ще років 5-10 ще мінімум. Uh-huh. А ми з тобою вже говоримо сьогодні, да, там запис ефіру за день до там дня надання кандидата, про як що це вже факт. Правда, ми ж навіть не обговорюємо це. Ну, тому дивись, ніхто не знає. Це політичне рішення. Ми значно зараз краще підготовлені, ніж багато країн, які потім прийняли в ЄС. Значно краще. Але через те, що їх тоді прийняти непідготовленими, тому і трапилась Угорщина і Орман. Угу. Через те, що спочатку, от у нас, знаєш, є деякі політики, які говорять, спочатку членство, а потім умови. Друзі, ні. Ну так не вийде. Це, ну, це дурниця. Вони, ти коли там умовно, да, хочеш провести якусь зустріч у себе вдома і запрошуєш друзів, ну навряд чи ти хочеш запросити людину, яка прийде, нап'ється, обматюкає, ще й сміття нанесе. Ну так. Тому вони хочуть бачити реформовану Україну як члена ЄС. І я відверто скажу, що це добре. Друзі, політики не здатні на важкі, непопулярні, але необхідні кроки. І єдиний момент, коли їх змушують, це оця морква, яка є під назвою європейська інтеграція, це добре. Якщо ми хочемо жити як в Європі, ми маємо змінюватися. У нас ми отримуємо кандидати, ми отримуємо доступ до ресурсів, ми отримуємо доступ до ринків. Ми вже так чи інакше, завдяки безвізу і, на жаль, завдяки через велику кількість біженців, багато наших громадян поїдуть в Польщу, особливо то умовно мої маріупольці. Угу. Ми ж багато хто не був. Вони поїхають в Польщу і зрозуміють, що це не є Європа, да, як їм розповідають по російському телебаченню, що це не загніваючи Захід, а це такі ж самі люди, як ми, тільки у них значно кращі дороги. Uh-huh. І мусора немає, і хабарів значно менше, або взагалі немає. І вони приїдуть повернутися в Україну, вони захочуть жити як там. Вони вже не захочуть жити. Зміниться мета. Так. І саме через це, от це найголовніше добуття європейської інтеграції. Тому що це шанс нам змінитися і стати повноцінним членом європейського співтовариства з всіма тими благами, які є. І головне, що зараз, ну, таки, я там не можу певні інсайти розкривати, ми їдемо в Лугану, і я там думаю, що буде це презентовано, але зараз Європейський Союз буде робити все можливе, щоб нас підтягнути під свій рівень. Це круто. Це нам дають не рибу, да, як 5 мільярдів в місяць, які потрібні, справді, для того, щоб закрити дірку в бюджет, але нам дають і рибу, і вудочку. І ця вудочка, от я на це дуже сильно розраховую, тому що коли ми, знаєш, ми така, у нас, от, ну, знову ж таки, я ліберал, відверто говорячи, і дуже часто дивуюсь, коли люди мого віку ну, починають про протекціонізм і щось розповідати. Друзі, ви сидите з економікою 200 мільярдів. Економіка світу 95 трильйонів доларів. Це тільки відкрите. Ви реально вірите в те, що треба закриватися, а не навпаки, експортувати українські меблі, українські IT-продукти, українську продукцію, екопродукцію, корма для тварин. Дивіться, ми експортуємо 40 країн світу. Там гроші, там європейські гроші, там валютна виручка. Ось що нам потрібно. Ми маємо зараз користатися з можливістю те, що для українців все відкрито, і максимально інтегруватися в європейську економіку, а потім через неї світову. Не треба отут закриватися і думати, що ми такі молодці і самостійно вигадаємо український велосипед. Ні, такого ніколи не буде. І головне, нам цього не потрібно. Тому що зараз є унікальна можливість якраз завойовувати європейські ринки. Я сподіваюся, що ми цю можливість не втратимо. Окей. В принципі, це звучало як побажання, натхнення, мотивація. Тому сподіваємося в найшвидшу перемогу. Перемогу Збройних сил України, в перемогу дипломатії. І щоб пошвидше, скажімо так, закінчилася, на жаль, ця війна, і ми стали повноцінними членами ЄС, відновилися, відбудувалися, і все в нас було добре. Будемо сподіватися і віримо в Збройні Сили України. Сподіваюсь, це відео вам зайшло, сподобалось. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики, і побачимось з вами в наступних відео, а попереду багато цікавого, головне, бережіть себе.